прямий ефір. Доброго дня, з вами в ефірі сайт 032. Ми з вами перебуваємо на вулиці Винниченка, і сьогодні тут має стартувати автопробіг. Підтримує жінок, підтримує гендер як право на вибір жінки. І, зокрема, жінка має право бути водійкою, жінка має право бути водієм таксі, жінка має право бути водієм швидкої. Так? І упередження, звичайно, є, і упередження, я вожу машину, я водій вже стажу. І кожного дня, немає такого дня, щоб я не приїхав у центр, не почула свою адресу, будь-що образливе. Так? І сьогодні я, направду, спеціально одягнула усю атрибуцію, за якою здатні дискримінувати жінку. Це каблуки, світло волосся, яскраві одяг чи помада. Але насправді цінність залишається одна. Це збереження життя людини, дотримання правил дорожнього руху. І саме цим ми хочемо декларувати, підтримавши такий соціальний жахід. Ось цей порадок, який ви будете сьогодні підписувати, що не гарантує, що взагалі не зазвичає? Насправді ми маємо дуже багато спільних планів, але основним таким проектом, який ми зараз будемо напрацьовувати, це є саме захист прав жінки за кермом. І цю програму, я думаю, що підтримує і як Нацрада жіноча України, оскільки спілка жінок більше не входить в велику громадську спілку, спілка жінок України, у нас є представництво по всій Україні. І думаю, що цей проект відгукнеться всією Україною. Це такий перший забіг, так, до якого відручаєте? Так, цього року це перший. Зібрали 16 учасниць. Це наразі? Ну, ось це наші членкині спілки жінок Львівщини. У нас є багато водійок, насправді. І кожна на секундочку, сайт 032, ми в прямому ефірі. Представтесь, будь ласка. Вітаю усім, я Дана Михайлова, голова правління спілки жінок Львівщини. Це ваша організація влаштовує сьогодні автопробіг? Насправді ні. Ідея цього соціального заходу є громадської організації спілка автомобілістів Львівщини, але ми сьогодні підтримали цей соціальний проект. І сьогодні буде підписано урочисто меморандум про співпрацю між спілкою автомобілістів Львівщини і спілкою жінок Львівщини. Що передбачає цей меморандум? Звичайно, я як водійка вже з 18-літнім стажем можу сказати, що не було такого дня, щоб я не зустрічалася на дорозі з якимись дискримінаційними висловами в сторону жінок. І насправді я сьогодні одягла, бачите, усю атрибуцію, за якою дискримінують жінку за кермом. Це є високі підбори, світле волосся, яскравий одяг. Звичайно, ми щодня не їздимо на високих підборах, але наша організація підтримує програми по гендеру, і ми декларуємо гендер як право на вибір жінки. І жінка має право бути водійкою в тому числі. І основна цінність залишається не в тому, який в тебе колір волосся чи який ти за статтю, а у збереженні життя. І якщо ти виїжджаєш на дорогу, ти повинен пам'ятати, що найперше – це є збереження життя людини. Думай за себе і думай за тих, хто поряд тебе. Дотримання правил дорожнього руху, знання правил дорожнього руху – це обов'язково. І неважливо, ти чоловік чи жінка. Ще коротенько, як буде відбуватись автопробіг? Автопробіг сьогодні ми хотіли захопити ціле місто, але з певних причин ми охоплюємо частину Високого замку і прилегло, так? І декларуємо тим, що жінки дотримуються правил на дорозі, жінки безпечні на дорозі. І сьогодні завершенням цього соціального заходу буде підписання меморандуму про співпрацю між нашими організаціями. Дякую вам. Дякую. Ви бачите, що стоїть патрульна поліція, охороняє порядок.
ось є автомобіль. На автомобілях є ось такі прапорці. Автопробіг Львів'янка рулить, яку можете побачити, таке ретро-фото і значок спілка автомобілістів Львівщини. Кожна учасниця на своєму авто має такий прапорець. Тут ще є ось таке цікаве авто від спілки автомобілістів. Чекаємо, власне, початку автопробігу. День всіх святих, ми якраз зробили таке гарне місце для початку нашого автопробігу. По-перше, я вас всіх вітаю. Вас всіх вітає за кордоном наші львів'янки, які зараз їздять на теренах Європи і Америки. Пізніше я вам приїду, я вам покажу відео привітання. Вас вітає львів'янка, яка є єдина у Львівській області, яка працює на кареті швидкої допомоги. На жаль, вона ще не працює і їздить до хворих, і тому вона не змогла, але ранком ми були в неї, привітали її з тим автопробігом, вона також їздить нашим прапорцем зараз по місту. Також нас підтримали водійки електротранспорту, це водійки трамваїв, тролейбусів. Чому виникла така ідея? Ідея така виникла тому, що жінка за кермом, ну, її не замічають, ніби вона є, я кажу, як зірка. Ніби вона є, а тут її нема. От. І тому, щоб це якось пророчити до дня автомобіліста і дорожника, ми вирішили зробити такий автопробіг. Дякуємо, що ви всі згодилися прийняти участь в цьому автопробігу. Зараз я слово надаю самому поважному ветерану автомобільного автомобілістів Львівщини Ігорю Савичу. Я вас вітаю, Ігор. Дуже хороша традиція. У нас був клуб у Львові, може хтось пам'ятає, автоанті. У нас теж було дві жіночки на машинах. Одна їздила на ГАЗ-67, друга, по-моєму, відіслава. І дуже добре, що ми робимо такі пробіг. Може, старі часи вернуться, просто шкода, що зараз багато питань так пошли. Добре, добре. Бажано, щоб якийсь антикварик хтось збирав. Ой, а ні, та є. Треба пати нам кошти на тих. Знаєте, старі часи на Банківській вулиці, що було на... Так холодно було вартувати. Зараз бачите, що можна. Може з часу, воно вертиться. Так живі жінки, давайте, збирайте щось. Добре, дякую, можна? Добрий день, шановні леді. Отже, ми починаємо з вами автопробіг. Львів'янка рулить. Дивіться, у нас є тастер, який починає рух. Кожен. Напевно, отак як всі стоять, так, і починаємо. Єдине велике прохання.
дотримуємося правил дорожнього руху, дотримуємося дистанції. Якщо десь колона розірвалась, нічого страшного, ви всі знаєте кінцевий наш... Я зараз ще раз нагадаю на маршрут, зараз, чи всі? Так, зараз Володимир скаже чітко, який у нас маршрут. І велике-велике прохання з дотриманням правил дорожнього руху. Нагадую ще раз маршрут. Виїжджаємо по Криму Носа, спускаємося вниз по площі Різні, повертаємо на проспект В'ячеслава Чорновола, потім направо руч повертаємо на Липинського, і з Липинського їдемо прямо і повертаємо направо Богдана Хмельницького. Приїжджаємо до, де вказівник железнодорожного переїзду, перший стоїть там три полосочки, другий дві полосочки. Оце дві полосочки повертаємо ліворуч, до Лємжа. До Лємжа. Я по жіночому говорю. Я запрошую, що як дві полоски. Кафе. Алеверді. Кафе Алеверді. Там є майданчик для паркування. І там зупиняємося, також паркуємося так, як тут. Такому ж, бажаю всім щасливої дороги, не порушити правила дорожнього руху. Дякую. Ну все, по машинам поїхали. Але верді. Ну ще для тих, хто ще не підключився, нагадаю, що сьогодні у Львові на вулиці Винниченка стартує жіночий автопробіг. Це соціальна акція, яку проводять автомобілістки і спілка автомобілістів Львівщини. Ось для того, щоб звернути увагу на гендерні питання, власне, щоб жінок не ображали за статевою ознакою на дорогах, водіїк, так, тому що порушувати правила дорожнього руху може кожен, так само, як і, в принципі, їх вивчити та дотримуватися. Поліція також супроводжує колони. Як бачите, на машині патрульної поліції є прапорець Львів'янка Рул. Це прапорець, який почепили собі на машини всі учасниці автопробігу. Власне, це символізує те, що вони беруть участь. От першою їде патрульна поліція і за ними вже учасники. Давай, щасливо. Пропускають пішоходів, учасників проїзду, заїзду. У Львові, як завжди, проблематично розвернутися в центрі міста, але учасниці без проблем з цим справляються і вирушають в автопробіг. Нагадаю, вони їдуть в сторону проспекту Чорноволу та вулиці Богдана Хмельницького, де зроблять таке невелике кільце.
Пізнати їх ви зможете за ось таким прапорцем, як на машині патрульної поліції. Це символізує, що за кермом учасниця автопробігу. Нагадаю, що це соціальна акція, яку влаштували у Львові представники спілки автомобілістів Львівщини та спілка жінок-автомобілісток. Пишіть в коментарях, чи стикалися ви з якимись упередженнями та сексизмом, коли бачили жінку за кермом, або, можливо, ви сама жінка за кермом, водійка, так? Поділіться своїми враженнями, переживаннями у коментарях. Ну, а в мене все. З вами, як завжди, був сайт 032. І дякуємо, що залишаєтеся з нами.